Ми подбаємо про тепло українських оселі, збережемо тарифи без підвищень до 2024 року. «Нафтогаз Україна». Зміцнюємо незалежність. Дякую, Вадиме. Так, час новин. Для вас працюють команди «Фактів», «СІТІВІ» та «Вікон СТБ». Я вітаю вас. І далі про головне на цю мить. Росіяни вдарили по амбулаторії на Херсонщині. Постраждали пацієнтка-пенсіонерка та фельдшерка. В останній мінно-вибухова травма і контузія. Це сталося по обіді в селі Станіслав у будівлі амбулаторії. Продірявлений дах та вибиті шибки. Двоє поранених в Білозерці. Зайнявся приватний будинок та вибило вікна в освітньому закладі. Близько другої дня окупанти обстріляли і село Садове. Пораненого чоловіка повідомляють в Херсонській міській військовій адміністрації. Через півгодини прилетіло ще й по селу Змівник. Це біля Херсона. Інформації про постраждалих поки що немає. Ударними безпілотниками, артилерією та керованими ракетами з тактичної авіації уночі, зранку та удень рашисти атакували Дніпропетровщину. Двічі гатили по Нікополю, троє людей постраждали з мінно-вибуховими та осколковими травмами. Вони у лікарні у стані середньої тяжкості. Снаряди від градів та артилерії потрощили приватне та харчове підприємства, магазин, навчальний заклад, побило й п'ятиповерхівку. Атакували росіяни і Кривий Ріг. Внаслідок ракетного удару спалахнула пожежа. Рятувальники оперативно ліквідували полум'я. Через ворожу атаку пошкоджені приватні будинки в Гречано-Подільській громаді. Там потрощені 4 будинки та господарські споруди. На Запоріжжі окупаційні війська значно посилили обстріли прифронтових населених пунктів. Минулої доби від їхнього вогню загинула людина. Понад сотню разів на прицілі в артилерії терористів були Гуляйполе, Оріхів, Роботине, Степногірськ та сусідні з ними селища. 4 рази рашисти вгатили ракетами по Трудовому та Різдвянці. Зафіксовано 7 атак безпілотників та 6 з використання авіабомб. Кілька населених пунктів окупанти накрили з реактивних систем залпового вогню. У Новопавлівці загинув 65-річний житель. Він був біля воріт свого ж будинку, коли почався раптовий обстріл. За словами односельців, на очах, у яких уламок вбив чоловіка, той мав хворі ноги, тож просто не встиг сховатися. Був Олександр Іванович у дворі і трагічно загинув. Обстріли все частіше і все більш міцнішими снарядами. Війна в Україні – це бойові дії, аналогів яких не було, заявив голова Об'єднаного комітету навчальних штабів Сполучених Штатів генерал Марк Міллі. В інтерв'ю телеканалу CBS News він зізнався, хоча має великий військовий досвід, але інтенсивність війни в Україні його приголомшує. Подібні бойові дії він бачить уперше. Генерал наголошує, контрнаступ іде повільніше, ніж очікувалося. Утім, реальність інша, ніж війна на папері. За словами Марка Міллі, він щотижня розмовляє з головнокомандувачем українських збройних сил Валерієм Залужним. Крім того, розвідники секретного центру Пентагона кілька разів на день інформують його про перебіг битв в Україні. Німеччина передасть Україні ще 40 бойових машин піхоти «Мардер». Військовий концерн «Рамнентальі» отримав замовлення від німецького уряду. Раніше ці машини належали Бундестагу. А нині на двох заводах їх ремонтують і модернізують, аби до кінця року поставити в Україну. Планують передати по 10 машин на місяць. Україна вже має 40 машин «Мардер». Перші 20 БПМ Німеччина передала у березні, ще стільки ж у червні. Кінець фарсу під назвою «Вибори» на окупованих територіях Росія провела незаконне голосування. Його не визнав увесь цивілізований світ. Верховний представник Євросоюзу Жозеп Борель заявив, що це порушення міжнародного права та суверенітету України. Наголосив, псевдовибори відбулися в умовах залякування, репресій, примусової депортації і незаконної видачі російських паспортів навіть дітям. Київ просить запровадити санкції проти причетних до цієї імітації демократії.
Під час агітації на цих фейкових виборах змагалися абсурд із цинізмом. Людей заманювали епіляцією глибокого бікіні і продуктовими наборами для жителів окупованих територій, які змушені виживати саме через війну, розв'язану Росією. Пік цинізму. Шкільне приладдя від депутатів Госдуми. Поки Росія щодня вбиває, калічить, робить сиротами і незаконно вивозить українських дітей. Фарс навіть у назві. Єдиний день голосування мав тривати 3 дні – з 8 по 10 вересня, а стартував ще 1 вересня у Криму і 4 областях, жодну з яких Кремль не контролює повністю. Донецький, Луганський, Запорізький та Херсонський нібито обирали так звані місцеві адміністрації і парламенти. Російська ЦВК на папері призначила вибори навіть на деокупованих територіях, зокрема у звільненому ще в листопаді Херсоні та на правобережжі області. Основні колаборанти, відомі такі зрадники, вони йдуть від Єдиної Росії, тобто це і Сальдо, і Балицький, і Данильченко, і Больбот, і Булюк. Крім Єдиної Росії висувалися ще 4 партії. Серед кандидатів – третина безробітних. Через брак українських колаборантів нагнали росіян. 20% – це росіяни. 25% – це саме представники окупаційної влади, ті, які і працювали гауляйтери, так вони і йдуть в списках. Також є частина працівників бюджетної сфери. Організовані окупантами мобільні пункти – це звичайні буси, які їздили по хатах і змушували голосувати, як на цьому відео з Олешок на Херсонщині. Це, видимо, к нам. Ох, повиходили. Підходимо до мобільного пункту голосування. Говорят, выходите. Подходим к мобильному пункту голосования. Да по голове себе постучи, я не выйду. Голосували під наглядом озброєних військових. Безопасность группы обеспечивается вооруженной охраной. Приїжджають до громадян України, які, до речі, не писали жодних заяв щодо отримання російських паспортів. Тут же видають російські паспорти. Один з військовослужбовців стоїть позаду і дивляться. Тут зрозуміло вибір, або ти голосуєш за Єдину Росію, або ти їдеш на підвал. Так званим виборчкомам дозволили приймати голоси навіть без російського паспорта. Зі списками виборців теж не напружувалися. Прізвище цієї жінки із Запорізької області – Пригода. Вписали «Приключення». Ну, і справді тут буде, вона не приключення, а Пригода. Бюлетені заповнювали всюди – на автобусній зупинці, посеред вулиці, на капоті. Командування Сил оборони закликало ігнорувати псевдовибори. Листівки скидали з безпілотника над Донецьком. А в Криму хакери з українського підпілля зламали кабельне телебачення. Ми дякуємо вам за те, що ви чекаєте на Україну і закликаємо в жодному разі не брати участь в фейкових виборах. У Новій Каховці партизани підірвали автомобіль для охорони бюлетенів і дільниць. Один російський військовий ліквідований, 2 поранені. Активісти руху опору «Жовта стрічка» попри страшенну небезпеку палили триколори та агітки, розвішували українську символіку. Для масовки окупанти звозили на дільниці бюджетників, студентів та гастролерів із Росії. Малювали захмарні явки, але багатьом вдалося сховатися від цього фарсу. Де не було телекамер – порожньо. Родич жінки, яка живе в районі Нової Каховки, надіслав нам голосове повідомлення, розповідає, що спершу окупанти повстановлювали на вулицях кабінки для голосування так званого. Але коли активізувалися наші дрони і артилерія, колаборанти повтікали. Забирають українські паспорти, їх спалюють. Ну, такі чутки ходять, те, що можуть квартири забирати. У людей, у яких немає паспортів, то люди в більшості стараються просто зачинитися. Поки двері не будуть виламувати, то люди будуть робити вигляд, що їх немає. Одна із цілей псевдовиборів – примусова мобілізація. Посмотрите, які брошури засунули у мене в під'їзд. Приглашають на вибори. Но не просто на вибори, а на вибори нужно приходить со справкой о том, что ты не годен. Вот теперь думайте, почему все сделано именно так.
Росія, що вдерлася на територію суверенної держави і щодня скоює воєнні злочини, продовжує гратися в демократію, щоб легалізувати свій режим у захоплених районах. Цивілізовані країни не визнають ці вибори. Тим не менше, з формальної точки зору, на думку Російської Федерації, яку ми не підтримуємо, очевидно, голосування, знову ж таки, підкреслює інтеграцію. Про юридичну нікчемність фіктивних виборів заявило МЗС України. Вони не матимуть жодних правових наслідків та не призведуть до зміни статусу захоплених українських територій. Особи, причетні до проведення цих псевдовиборів, мають бути притягнуті до відповідальності. Не варто за жодних обставин в жодній формі брати участь у псевдовиборах і голосуванні, якщо у вас є можливість уникнути цього. Але якщо під дулом автомата вас змусять брати бюлетень, то тоді треба розслідувати конкретний факт. Москва визначила результати так званих виборів ще до їхнього проведення, заявила представниця Великої Британії при ООН. А постпред України Сергій Кислиця сказав, що спроби Кремля узаконити окупацію лише доводять. Там усвідомлюють неминучість поразки. Тетяна Наконечна, «Факти», СІТВ, «Єдині новини». Волонтер зі Швейцарії доправив уже третю вантажівку з гуманітарною допомогою до України. Він власник великої компанії, залишив справи і особисто пригнав автомобіль за 2000 кілометрів, бо знає, що такий транспорт волонтерам вкрай потрібен. Тепер вантажівка поїде на Дніпропетровщину, де розвозитиме все належне шпиталям та людям, яким необхідна допомога. Це, каже, його невеликий внесок у нашу перемогу. З благодійником поспілкувалася кореспондентка «Фактів» Катерина Курбанова. Волонтери вивантажують гуманітарну допомогу, яку передали їм благодійники зі Швейцарії. Дитячі речі, обладнані для навчальних закладів, шпиталів, меблі, ліки та харчі. Я попрошу. Та, мабуть, найцінніша у цій допомозі – це вантажівка. Подарував її волонтерам швейцарський бізнесмен, власник великої транспортної компанії Марк Пейер, який за 2 дні здолав 2000 кілометрів, аби особисто доправити її в Україну. 5 днів я збирав цю допомогу і вирішив привезти усе це вам особисто, адже ми бачимо, як ви страждаєте через цю війну і хотів би якось допомогти Україні. Перш ніж рушити в дорогу, машині зробили повне техобслуговування. Сервіс. Папір. Мене не буде, щоб завести, якщо включена, поняв? То типа гідроборд. Це вже третя вантажівка, яку чоловік передає волонтерам. Швейцарцеві показують, куди завдяки їм доправляють допомогу. Ваша перша машина, яку ви подарували в квітні, вже 5-й місяць розвозить вантажі по деокупованим територіям і по зонам бойових дій. Цей волонтерський центр співпрацює з 19 країнами світу, які постійно надсилають усе потрібне. Зосередилися на 3 напрямках – тактична медицина, допомога прифронтовим шпиталям та жителям постраждалих від війни регіонів. Кажуть, всі втомилися. А коли приїжджають такі закордонні партнери, як Марк, за 2000 кілометрів, це дуже окриляє нас. Тому що якщо люди там за кордоном піклуються про нас, як ми можемо тут складати крила? Ось пакунки для жителів, які зазнали окупації, збирає подружжя переселенців. Ірина та Володимир на Волинь приїхали з Харкова. І поки повертатися додому не планують, кажуть, відчувають, що тут їхня допомога потрібніша. Коли ти складаєш от тим, кому це потрібно, то я не знаю, ну з такою душою, що ну ще оце давай, ще оце давай, ну давай ще цукерочку покладемо. Усі ці пакунки повезуть на схід новою вантажівкою. Тим часом швейцарець додому повертатиметься на своєму байку, який привіз із собою. Чоловік певнить, європейці й далі підтримуватимуть Україну, бо вірять у нашу перемогу. Тому намагатимуться докласти зусиль, аби вона швидше настала. Ми сподіваємося, перемога скоро буде. І щиро бажаємо цього вам. Слава Україні! Героям слава! Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, «Факти», ICTV, «Єдині новини». І це всі новини на цю мить. Наступний випуск за 15 хвилин. А зараз з розмовної студії Вадим Карп'як уже готовий підхопити ефір. Вадима, будь ласка, продовжуй.